Олена Авілова з Харкова відкрила у місті кав'ярню, про яку мріяв її син. Чоловік загинув у боях на Харківщині, і тепер заклад із назвою «Паломник», саме таким був позивний у бійця, згуртовує і військових, і матерів полеглих героїв. Світлана Шекера продовжить. Олена Авілова приходить на алею героїв до свого сина Андрія на позивний «Паломник». Він разом ще з двома побратимами загинув під час осіннього контрнаступу, визволяючи Балаклію. Йому було 26. Вони вже зайшли в Балаклію. Вони вже зайшли до Балаклії. Вони були біля складу боєкомплекту. І, мабуть, ті знищували цей склад і ось пустили якийсь снаряд, що хлопці навіть не почули. А в Андрюші все обличчя було дрібними-дрібними побите осколками. Тобто щось таке розірвалося, що миттєво вони загинули. Жінка згадує, син у перші ж дні вторгнення пішов добровольцем. Не просто пішов. Навіть неможливо було ні слова, ні півслова сказати. Я спробувала. Я кажу, ну, синочок, ну, можливо, у нього білий квиток був. Тобто він за станом здоров'я був непридатний до військової служби. Незважаючи на це, 26 лютого все, він уже був в облраді. 6 февраля. Все, він вже був в облсовіті. На могилу до Андрія обов'язково мама приносить каву, бо її він дуже любив. Працював баристою і планував відкрити свою кав'ярню. Всі додаються, приходить. Мрію Андрія здійснила його мати. Ще при житті Андрій мріяв таку малесеньку кав'ярню, оскільки йому дуже подобалось каву робити, якісь там візерунки, робити коктейлі. І у мене була така мрія, щось таке маленьке, затишне. Коли Андрій загинув, я вирішила, що кав'ярня повинна бути. І назва кав'ярні – це саме Андрія, позивний «Паломник». Пані Олена за фахом адвокат, тож усі нюанси роботи кав'ярні вивчає по ходу. Я взагалі ніколи не займалася жодною такою якоюсь там, ну, взагалі, ну, якщо вдома там щось приготувати, так, але якимось чином займатися господарською діяльністю, то ні. На стіні світлини загиблих воїнів. Пані Олена створила цілу стіну пам'яті, на якій люди впізнають своїх друзів і рідних. Поряд з фото Андрія, фото його побратимів, які загинули разом з Андрієм. Це дід Віталік Сіньков, ось мій син паломник Андрія Вілов, Фотік Мартинюк Владислав і Малімон, це Колчев Ігор. Вони загинули разом, поховані разом. Я розумію, що тут повинні бути їх фото, щоб люди пам'ятали. І ну, коли приходять гості, хтось, можливо, впізнає хлопців, хтось каже слова подяки. Поруч – поличка з важливими речима з фронту. Це хлопці попривозили їх трофеї. Це шолом, на якому розписався мій син, розписався його найкращий друг Юрочка. Люди залишають тут оплачену каву для військових, а пані Олена всю виручку витрачає на допомогу побратимам сина. Коли хлопці загинули, я з батьками, з іншими, ми зрозуміли, що нам необхідно підтримувати підрозділ, необхідно допомагати хлопцям. І ми почали питати, що потрібно, і яка є потреба, які є там, може, запити, щось таке. І хлопці спочатку, ні, нічого не потрібно, все є, а потім сказали, що автівок не вистачає, металевого посуду не вистачає. З часом кав'ярня перетворилася на місце, де зустрічаються такі, як і Олена, матері полеглих героїв. І Ліночка, коли ми познайомилися. І Олена, коли ми познайомилися, зателефонувала нам і сказала, що так і так, я мама паломника. Я говорю, будемо разом ховати дітей. Олена каже, давайте шукати інших мам, щоб було легше якось спілкуватися. З кимось познайомились, а з кимось ні. От кое з ким познайомив, кое з ким ні. Ти що? Зустрічі, якби, з мамами. При зустрічі з мамами ніби змішані почуття, але ніби тому, що ми один одного розуміємо. Здебільшого матерів це єдині сини були. У мене теж. Синів'я були. У мене в тому ж числі.
Пані Олена каже, все, що робиться для того, щоб люди пам'ятали про ціну, яку її син, його побратими та інші воїни заплатили за те, що ми можемо жити і ходити на каву. І збирає підписи під петицією про присвоєння Андрію Авілову звання Героя України посмертно. З Харкова Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».